Чернігівські літератори знайшли цвіт папороті. Саме так вони називають той талант, який письменники змогли в собі відкрити. А допомагала їм у цьому літературна школа з аналогічною назвою. І в День Михайлового чуда її учасники та викладачі презентували збірку, куди увійшли твори, які вони встигли написати за час навчання. Книга стала своєрідним фінальним акордом. Це і поезія, це і проза, це навіть публіцистичні нариси, тому що у нас і такі учні були, які пишуть публіцистику, художні нариси, репортажі. Це теж важливо, бо це частина літературного процесу теж. Учнями школи стали чернігівці та жителі інших міст України. Наймолодшому учаснику 12 років, а найстаршому вже за 70. Деякі учасники друкувалися вперше. Та було вже чимало досвідчених письменників. До цієї збірки увійшла моя новела «Замок на околиці міста». Це така невеличка новела, фантастична, про замок Глєбова, всім відомий, де зараз знаходиться інститут мікробіології. Я дуже люблю це місце, я там неподалік живу, люблю там гуляти. Я вважаю, взагалі у нас реально дуже мало творів, якби художніх, де фігурує Чернігів. У збірці можна побачити оповідання відомого чернігівського журналіста Петра Антоненка. Він вів інформаційний супровід школи у газеті «Світінфо», у якій чоловік є редактором та засновником. Я подав також своє велике оповідання, сподіваюся, воно там, як теж, ну, можна сказати, також учасник цієї школи. Я зараз побачу цю збірку. Там підзаголовок «Жіноча новела». Цим усе сказано. Це твір, який написаний влітку, коли працювала школа. І це перша публікація цього твору. Він ніде не публікувався ще. Ця новела ніде не публікувалася. Називається «Палац». У школі навчалося більше 40 учнів, були й заочники. Вони мали змогу отримувати знання дистанційно, прослухавши онлайн-лекції викладачів. Їхні твори також увійшли до збірки. Лекції були відкриті і приходили містяни, приходили на зустрічі з письменниками. Наприклад, творча зустріч з Галиною Пагутяк зібрала сотню глядачів і слухачів, це напевне. Тобто люди приходили на ім'я послухати моральних авторитетів. У нас письменники завжди були моральними авторитетами. Викладачами школи були імениті письменники та науковці з різних міст України, які передавали свій досвід учням. Людмила Зіневич каже, що школа й надалі періодично проводитиме зустрічі з видатними літераторами. Долучитися до них може кожен чернігівець. Я сподіваюся, що на базі Чернігівської міської централізованої бібліотеки імені Коцюбинського буде працювати ця школа. Зараз у нас є літературна дитяча студія «Пролісок», але є і студентська молодь, є люди старшого віку, які відкрили в собі талант, і вони б теж хотіли відвідувати ці заняття, удосконалювати, ділитися досвідом, знайомитися з новими творами, обговорювати їх. Тому я думаю, що вона буде плідно працювати. Обкладинку для збірки розробляла німецька художниця українського походження. На ній зобразили уявний цвіт папороті білого кольору, що символізує нові таланти. Після презентації книги у музеї Коцюбинського примірники відправлять до бібліотек міста, де чернігівці зможуть ознайомитися з літературними творами своїх земляків і не тільки.